А перед початком відео я хочу порадити вам дуже цікавий канал. Джейтер це канал, де геймінг стає справжньою подорожю. Що ти знаєш про геймінг? Ще не все. Майнкрафтові пригоди. Разом з Джейтер кожен кубик стає епічним. Долучайся до стрімів та дізнайся, які таємниці ховаються в світі Minecraft. World of Tanks – реальна битва на бойових полях. Відчуй адреналін бою та перевір свої стратегічні навички на танках. Джейтер розкриє всі хитрощі та висвітлить найяскравіші моменти. Калфур таємний світ каліброваного воєнного мистецтва Другої світової війни. Поглиблюся у світ інтриг та неймовірних випробувань від джейтер. Не забувай підписуватися на джейтер та натискати дзвіночок. Тут кожен геймінговий момент це подія. Приєднуйся до сім'ї Джейтер, де геймінг стає веселою та сповненою емоцій подорожю. Всім доброго дня, доброго вечора, з наявкою з вами Аліза. І наконець я це зробив! Я дослідив бабаху! Да. Тей самий фв 215 b 183 На бабаху буде дві дві частини. Дві частини. Чому? Я думаю, що Типу, типу в перших цих. В оцій першій серії, скажімо. Я дуже багато буду зливатися я не впевнений, що це відео вийде прям супер жорстким, типу я там всіх розношу там капець просто. Да, тому я розділю на дві серії. Навіть якщо я. Е, Хоча навіть якщо я е, хоч раз. Виграю, я все равно розділю на дві серії. Якщо я хоч два рази виграю Із трьох чи чотирьох каток, то. Я, в принципі, не буду записувати другу серію. Але якщо ви захочете, то запишу. Я тут взяв, короче, один фугасик. Да. Я, ти чого, офигела, блін? На тобі ні, поняла. Блін, а Все. Перезаряджання тут 23,2 секунді на. Е, цьому на. Е, 80% екіпажу, наскільки я пам'ятаю. Башта тут хорошо так повертається. Зараз будемо видавати хеш фугасики В е, Принципі, сенсу немає. Хоча є сенс. Так що на. Хоча, блін, а ну це не то, що я хотів. Ну, які 224 на бабахи, ну, блін. Це позор просто, це просто позор. Кстати, я сюди спочатку поставити слоган, але потім поставив нового робота шуч, э, цього э, э, муху паучка, бліна. Робота муху. Робомуху, коротше. Оба! Все! Отак От треба играти на бабахи! Отак! От взяв портом хтось повернувся, взяв хешфугасики! Зразу бахнув бляха муха в бортик з фугасиком і 1300 хп наніс. Все, отак от надо грати на бабахі Все Ой, а отак так не надо грати на бабахі Ой-ой-ой, це зараз була груба ошибка. Груба помилка дуже. Там Шерідан туди-сюда їздить. Там ФВ42.02, це третя версія Бабахи. Вона мені не подобається. ФВ40. Е, е, я не пам'ятаю, якийсь там 40 0. Набага... Це як? ПВ-40 ж... то там теж. Друга версія, то мені більше нравиться. Там так. Там, так, там хорішка. Шарідон, Шарідон, Шеррін. Дан! Это взаєчого, блін, ТАКОЕ? Я то два рази міг пробити Шерідана, але із за моєї тупості, тому що я давно не грав на бабахі, прям дуже давно. Я. забув, як грати на бабахі. Да. А, напевно, все-таки розділю на дві серії. В першій серії я буду грати, а в другій серії. Я буду грати. Тільки перша серія буде такої на три каточки, а наступна на 4-5. Да. Блін, так наскільки багато виросло це на цілих 1-2 катка. Хоча це все багато, це плюс 4 хвилини посередньому десь приблизно. Пальцю, блін, середньому. Я маю, це цьому ще в кайф, кайфті. Типу. І де ж знаходиться останній Шерідан, Шерідан, Шерідан! Шерідан Де ж він може знаходитися? Напевно, десь в пустиках, але ні. Він десь там. Він десь там. Шерідан тут. Я відійду на хвилинку. Тому побудьте тут наїдині з Т-22 Медіум і Шеріда. Т-22 Медіум понаглядав за моїми глядачами. Дякую, велике. Я бачу, ти хорошо вмієш доглядати за глядачами, що аж бас, башню здійснити. Від... Не смішного сьогодні. Так, перемога. Перемога буде. Ура, перемога. Е, один килл. Ну. Що можу сказати? Це повний гав Так, далі шукаємо каточку нашу любимо. Вона зразу знайшлася. Дві бабахи проти мене! О боже! Хоч би мені треба бабахи, бляха, попалося, а не їм по дві. Проти в нас Бача 25 т дві бабахи. Першої версії, саме оригінальне, скажу. І Сак 7-й. є гає 100, є 100. Кронваген і 100. і Т57 хев. Кстати, одні десятки Навіть одиннадцяток немає. Блін, я хочу, щоб танки додавали двадцятки Ай, бляха-муха. Двадцять левели. Я тільки собі Мізинця чуть не на рівному місці. Точні на рівном Сідінні, бліна. Так. Е, я хочу, щоб додавали двадцатки. І оці Ша плюс 9 левелів. Це будуть, типу, е, ці современні танки, типу. Modern tanks. Да. Це були такі танки современні. Було б прикольно. Кому б хі... хто хоче отримати хешфугасик? Он оте хоть. В то хотів крадвагена надати А за цього я тобі наніс 357. Ой, там бабахи. Ой! Ой! Я їм хочу хешфугасом видати А, він, він уїхав Давай, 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 прицілюйся. Бам! Бум! Що то я я фугасом видав, якщо чесно. Що то фигня, не хешфугас, получає все. Хеш, блін. Хеш. Е, так, там яга є 100, є 100, і Саксьоми. Сак там десь дві бабахи! Я їх не бачу, це дуже погано, мені страшно. Ваша это всокепово. Ратка перетворилась в містику. Я не знаю, де ті дві бабахи ділись. Можливо, вони зараз мене прямо прямо зараз вицілюють. Тому я краще уїду. І приїду знову. Ну, я зараз не свічуся, тому можливо, вони мене не весь вис... Ага, бачимо. Ух ти ж, й-ома! Сюди бабаха їде! Бабаха едет! бабаха едет. Бабаха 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 бабаха. Оп! Давай, отъедь, отъедь. Зараз я разберусь за себе. С тобой не меня лень. Я хочу бабаху добавить. Бабаха бабаха, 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 выселим. Выцелим объект. Блин, у мене косы аж дебком стали. Несоксим. Ти мені там чуть-чуть коси підправив, дякую тобі, звісно. Бабаха. О! Як може бути таким тупорилим? Ну, да. От я не, докінч... не... не докінчався, да. не дочекався кінця розкиду, бляха муха Так, да, все точно розділиться на дві серії. Це повний капець. Сорі, якщо в мене там. Чути. Я роблю чуть-чуть побільше звук на мікрофоні. Я надіюсь, що я зараз не вирощу. Да. <кхи> е, так. Що там ми проігруємо? Один в п'ятирьох, причому проти ще одної бабахи. Угу, угу. Тут і Саксюми, який вижидає. Е... Шифтей там, або він просто афекашить. А, він походу вижидав. Ой-ой! Ну все, чифтейну капець. <клухи> ну. ну, бляха, як може бути таким тупим? Туп... Як може бути таким тупим? А! Бляха-муха. Що підем ще одну недокаточку. Чому не, тому що я не вмію грати на бабахі. Да? Ну, то вмію, але давно не грав, тому не вмію все. Думаю, претензій до мене повинно бути нуль. Які мінус 17 тисяч! Які нафікірієшки! Ой, бля, хамух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, у ой, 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 ой. мене вже сере дуже мало. Сєре дуже мало. Немає такого, щоб в мене не пропадало спорядження на бабахі. Проти мене бабаха, причому не оригінальна. Проти мене ФВ 215Б, а я оригінал із 183. Да От такий от з мене півець. Піговий півець, серйозно. А якщо вам сподобалось. То... Можете написати в коментарях. Але все одно, фігня, я співати не вмію. Ні, ну. Чел, походу, просто е, тільки недавно зайшов в ігру. Ну, як недавно, він чисто зайшов в ігру і зразу почав качати Бабаха, а він не знав, що це не оригінальна бабаха. Оригінальна бабаха це ПВ 215Б 183. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Все. Кстати, як вам отакий от камон на цей. Оцей кам на... Як його. на бабах. О, О, Моя ЛЮБИМА ФІЗИКА World of Tanks Blitz! World. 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 Для що я так закручую буш? World of Tanks Blitz. Я затанчив! Як! Як я затанчу, як я затанчу, як я затаню, як я затанчую, як я. Затанчу, як я... О, вона... Вона... Хто там світиться? Атакуєм. Атакуєм жалку підробку. Атакуем жалку по. <гас> Атакуем жалку пародию. fv 215 b 183, тобто fv 215 b fv 215 b б це жалка пародія. До ФВ215Б183. То не оригінал Бабахи. Є три версії бабахи, там, да? друга це фв 4005 я вже згадав. Да. А то просто підробка оригіналу, да. то, коротше, китайська підробка. все Тільки World Sands Blitz Тут можна зрозуміти китайська підробка, як е, той же самий баба, та ж сама бабаха, але китайська с китайской ветки. Серьезно, ну, чего так мало? А, ну бо я желтый стрелял. Ну бо другого выхида не было просто. Блин, ааа, хелп ми, хелп ми, хелп ми. Хелп ми, хелп ми. Хелп ми. Хелп ми, please. Help me. Або я вас всех расстреляю. Мило. Мило Реально, реальне мило. реально мило. Вот реальне мило. Вот реально мило. Ти чо офигела? Но, тобі на 726. Тільки мені зараз буде капець ну ладно, пофіг А, ну все, він мене в цей в командир Василию. Не? Ну все, мені капець Ну, бляха муха, я забув, як грати на бабахі Не ж, напевно це буде остання катка в цьому відео. Тому зараз ми цю катку доіграємо, ну без мене уже, звісно ж бо я ну, було б повне. Давай добийте того як тігра, який. шотний. Для хіфуга А, так він останній, остався на чотирьох, ну шо. Ймай. йо шо у мене з штана? Ё-моё. <coughs> Сорі, що я показував... А хоча красиве небо, що? Чисте. Mm -hmm. Хмарки воно є. Так, давай добивайте вже і того я тігра, все, молодець, а тепер здихай побыстрійше, щоб пошвидше закінчилось це недо відео по бабахі, Бабах, блі. Ой, Боже. Е, стандарт Б понаблюдай, будь ласка, за моїми глядачами. Да. А ви просто дивіться за грою. Думаю, стандарт Б понаблюдав за вами. З вами нічого не трапилось, да. але зараз щось трапиться з стандартом Б. кстати. Наказання буде за те, що він не предлагав вам зіграти в World of Tanks Blitz І він казав, що це повне лайно. Це World of Tanks Blitz Ладно, ми закінчили поразкою. Хороша в кавичках нота. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Лізард. І бажаю вам гарного дня чи вечора. До наступної серії по бай Спойлер: наступне відео про те, як я взламав свого друга Міша. Хі.